28 травня 1742 року відчинив двері відвідувачам перший в світі критий басейн. Лондонські газети писали: «Сьогодні в лазнях Lemons and Goodman's Fields відкрито плавальний басейн довжиною у 43 фути, де завжди підтримуватиметься комфортна температура води». Реклама стверджувала, що лише за Гінею джентльмени і тільки джентльмени, так як для жінок вхід до басейну був заборонений, можуть насолоджуватися теплою та чистою водою. В якості додаткової послуги працівники басейну надавали допомогу навчитися плавати усім бажаючим. Від сторонніх очей басейн захищали густі дерева. 28 травня 1763 року в Києві розпочала роботу школа з навчання живопису. Відомо, що іконописом в Києво-Печерському монастирі займалися ще в 11 столітті. Засноване на візантійських традиціях навчання, розраховане на послідовне оволодіння малюнком та живописом, було організоване за цеховим принципом. Ченці працювали зі своїми юнцями по келіях. У 1763 році відбулася реорганізація, і келійні заняття змінили на навчання в об'єднаній Лавській майстерні. Очолив велику майстерню Чонець Богомаз, український живописець, один із визначних майстрів українського бароко – Захар'я Голубовський. 28 травня 1756 року у Франції вперше був приготований маонський соус. За однією з історичних версій, соус вважається батьком сучасного майонезу. Версій походження кілька, і всі вони йдуть у далеке 18 століття. Одна з них пов'язана з іспанським островом Менорка в Середземному морі, і за який боролися між собою французи та англійці. Герцог Луї де Крільон, француз за походженням, але командувач іспанської армії, відвоював у англійців місто Маон. На честь гучної перемоги було влаштовано бенкет, де вперше й було подано цей соус. Інша версія зовсім не пов'язана з французами, точніше з їх авторством. Нібито французи лише трохи підправили вже наявний рецепт старовинного іспанського гострого соусу «алі-олі», який робили на основі олії, яєць і чеснику. Французи взяли його за основу, внесли деякі зміни і надали старовинному рецепту нове життя. Незважаючи на суперечки з приводу походження майонезу, можна твердо сказати, саме з кінця 18 століття соус почали використовувати в меню європейських аристократів. Так майонез став класичною заправкою до багатьох страв. Чому тільки аристократів? Тому що кухарі намагалися тримати рецепт приготування в секреті, що робило цей соус дорогим задоволенням. 28 травня у 1957 році в Америці була заснована Національна академія мистецтва і науки звукозапису, яка в свою чергу стала засновницею премії Гремі – однією з найпрестижніших нагород у сучасній музиці. Гремі можна порівняти із премією «Оскар» у кінематографі. Перша церемонія вручення відбулася у травні 1959 року. Чотири нагороди Гремі, що вважаються найпрестижнішими – запис року, альбом року, пісня року та найкращий новий артист або музичний колектив. Гремі присуджується щорічно у 108 категоріях, у 30 музичних жанрах внаслідок голосування повноважених членів Академії звукозапису. До речі, лауреатами Гремі неодноразово ставали вихідці з України. Єдиний та неповторний скрипаль – Давид Ойстрах з Одеси. Геніальний піаніст Святослав Ріхтер з Житомира. Віолончеліст-віртуоз Григорій П'ятигорський з Дніпропетровська, нині Дніпро. Видатний виконавець-киянин Володимир Горовець. Та неперевершений джазовий музикант Руслан Сирота з Умані. В останній травневий уікенд Київ вже понад 30 років святкує День міста. Це щорічне святкування має свою історію. Наприкінці травня 1982 року в столиці України відзначили 1500-річчя Києва. Підготовка до річниці велася цілеспрямовано і солідно під егідою ЮНЕСКО. Важливішим за все було те, що ювілей сприяв потужному сплеску інтересу киян до минулого свого давнього міста. Перед ювілеєм на березі Дніпра був встановлений пам'ятний знак із зображенням літописних засновників Києва у човні. На стародавніх руїнах Золотих воріт поставили умовний макет споруди в натуральну величину. Музей історії міста Києва отримав постійну прописку у Кловському палаці. Тоді ще ніхто не здогадався, що згодом музей попросять звідси, а натомість розмістять Верховний суд. На Подолі відтворили фонтан Самсон. Створений Андріївський узвіз мальовничо прикрасили мощенням і ліхтарями під старовину.
Святкування в останній травневий вікенд були пишними, різноманітними. Грандіозне театралізоване шоу на Республіканському стадіоні, хода Хрещатиком, вернісаж на Андріївському узвозі, концерти в парках, ілюмінація і феєрверк. З 84-го почали регулярні вернісажі на Андріївському узвозі, а останньої неділі травня 87-го свято Дня Києва вперше було відзначено офіційно. Відповідно до тогочасної риторики, метою нового свята стало посилення ідейного, інтернаціонального, патріотичного, морального та естетичного виховання всіх трудівників. До речі, міська влада проявила відому сміливість, відповідально вирішивши, що за рік по Чорнобильській трагедії у Києві знову можуть проводити масові гуляння під відкритим небом. Програма першого дня Києва, що відбулася 31 травня у 87-му, була насичена заходами на вулицях, площах, у парках і на стадіонах. Стартувало свято театралізованим мітингом на площі Жовтневої революції, нинішньому Майдані. Закінчився марш парадом духових оркестрів. Для жителів столиці тоді організували і повітряно-спортивні виступи на стадіоні «Чайка», і літературні читання біля пам'ятника Богдану Хмельницькому, і міні-матч відомих київських футболістів на стадіоні «Динамо». Тож старт Дню Києва дали яскравий. Коли стемніло, на Хрещатику розпочався святковий карнавал. Відтоді кияни святкують День міста щороку.